Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. На 140 тисяч гривень вирубали дерев у лісовому урочищі Яргорів на Монастирищині. Про це розповів державний інспектор з охорони навколишнього середовища області Василь Дуда. За його словами, там зрізали 22 дерева. Це граби, клени, берези та буки. Людину, яка вирубала ці дерева, можуть оштрафувати від 17 до 25 тисяч 500 гривень. На цих фото ви бачите пеньки, які залишилися на місці незаконної вирубки дерев у лісовому урочищі Яргорів на території Монастириського лісництва. Про те, що дерева вирізали, нам повідомила місцева жителька Світлана Безі. Я потрапила, зателефонували місцеві мешканці і розповіли, що там відбувається, на їх думку, незаконна порубка вже декілька днів. Чи переконатися, я поїхала туди. Так само з рідною, чи подивитися це на власні очі. Дочекалися, поки хлопці поїдуть, бо їх дуже було багато. І побачили сам факт цієї рубки. Потім звернулися, звичайно, в районне відділення поліції з відповідною заявою. Незаконної порубки зафіксували, порушили кримінальну справу. Фахівці обласної держекоінспекції оцінили збитки, завдані лісовому господарству. Встановлено ряд порушень природоохоронного та лісового законодавства. А саме, на кварталі 53-му, виділі 5-му, ділянка 3 на площі 1,2, це лісові насадження Монастирського лісництва, державного підприємства Бучицьке лісове господарство, і виявили пні незаконно зрізаних дерев. Це в кількості 22. Частина пнів були спалені, частина була замаскована землею. Сума шкоди, заподіяна лісу внаслідок незаконної рубки, склала 139 тисяч 589 гривень. Результати перевірки екологи передали до Монастирського відділення поліції. До межі кримінального провадження будуть проведені певні слідчі дії працівниками поліції. Тоді буде визначено особу відповідальну за це. На сьогоднішній день це є Бучицьке лісове господарство. Тобто це їхній ліс. Вони зобов'язані були проводити його охорону, здійснювати. Кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідань за статтею, частиною першої статті 246 Кримінального кодексу України. Це є за фактом незаконної порубки. Це карається штрафом від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арештом на срок до 6 місяців, або обмеженням волі на срок до 3 років, або позбавленням волі на той самий срок. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина. У поліції факту незаконного вирубування дерев не коментують. Головний лісничий державного підприємства «Бучицьке лісове господарство» Ігор Криса сказав, що прокоментує ситуацію до кінця дня. За фактом незаконного вирубування дерев на території Монастирського лісництва на сьогодні відкрили 5 кримінальних проваджень. Зараз правоохоронці проводять досудове розслідування, а Держекоінспекція рахує збитки, розповів Василь Дуда. Після відновлення роботи громадського транспорту в Тернополі патрульна поліція зафіксувала одне порушення карантинних вимог, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, поліцейські склали адмінпротокол на чоловіка, який відмовився одягнути захисну маску в тролейбусі. Як тернополяни дотримуються правил карантину в автобусах і тролейбусах, бачила Світлана Лазорик. Це автобус номер 20, що курсує за маршрутом Київська автовокзал. У салоні всі сидячі місця зайняті. Двоє пасажирів стоять. Серед них Леся Орляк, яка їде з центру до автовокзалу. Не дуже комфортно, але треба їхати. Я гадаю, що водій не має можливості слідкувати за кожним пасажиром, тому що він слідкує за дорогою. А кожен пасажир мав би бути свідомий, мав би розуміти, в якій ситуації живемо, і не наражати на небезпеку себе і тих, хто поруч. Скажемо, мені ніхто того не доводив, щоб якісь там були обмеження. А якщо людина, наприклад, заходить без маски, то якось... То я прошу, щоб вдягнули, щоб не реагували люди. Дехто обурюється, каже, чи воно мені поможе, чи ще щось, воно мені треба, воно мені не треба. Каже, транспортні, будь ласка, одягніть, я там собі на вулиці, як хочете. У автобусі номер 22 між водієм та пасажирами встановлена захисна плівка. Водій Володимир Заблоцький у масці і рукавичках. Я працюю після вчора. Після вчора, коли виїхав на лінію, автобус тоді встановив. Заходи безпеки протираємо септиком. Повинні обляли, збирали, все об'ясняли. Директор зам транспорту виїзду, маршрутів. Протирати, то все встановили плівку, людей брати в масках. Що в масках, в рукавичках заходили. А це 10-й тролейбус, що курсує за маршрутом вулиця Київська, центр. Тролейбус розрахований на 40 сидячих місць. Пасажирів їде 20.
каже кондукторка Лариса Козіброда. На роботу їдуть десь з 8 до 9 і вечором 5-6, отакої трошки більше людей. Масочки обов'язково, масочки, хто в рукавичках, хто без. Обов'язково маски. І сидячі місця, стоячих не беремо. Дезінфікуємо руки, рукавички дезінфікуємо. Салони дезінфікують, кожен раз їдемо на перерву, нам дезінфікують салон і кварцують. Тернополянин Йосип розповів, що їде від 6-го магазину до Слівенської. Що всю одинаково нема людей. Всі сидячі. Мені неприємно сидіти, хто без маски. Ну, на всякий випадок я скажу, вдягніть, будь ласка, маску. Не боюся я їздити в тролейбусі зараз. Навіть якщо більше людей би було, теж не страшно. Як нам повідомив начальник міського управління транспортних мереж та зв'язку Олег Вітрук, перед початком робочого дня водіям та кондукторам вимірюють температуру. Автобуси і тролейбуси щодня дезінфікують. Транспорт дезінфікується щовечора при заїзді в парк. Робиться повна дезінфекція всього салону, повністю всього транспортного засобу. Також під час відстоїв, великих перерв, коли заїжджає в депо транспортний засіб, проводиться повторна дезінфекція. Коли перерва невелика, незначна, до 2 годин, провітрювання салону відбувається і протирання ручок, поручнів дезінфікуючими засобами. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі роботу громадського транспорту відновили 25 травня відповідно до постанови Кабміну про адаптивний карантин. Згідно із нею, з 22 травня до 22 червня регіони самі можуть певні обмеження знімати, а щось додавати, коли це потрібно. Так сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Нагадаю, рух громадського транспорту в Тернополі був призупинений з 23 березня. За словами речниці міськради Мар'яни Зварич, це зробили для запобігання поширенню коронавірусу. Після послаблення карантину в Тернополі громадський транспорт курсує на 31 автобусному маршруті і 9 тролейбусних. Щодня містом їздять 102 автобуси і 50 тролейбусів, розповів Олег Вітрук. 10 людей із 85, яким вчора зробили імуноферментне тестування на визначення антитіл до COVID-19, мають імунітет до коронавірусу, розповів епідеміолог Володимир Паничев. За його словами, це тестування пройшли медичні працівники Тернопільської міської дитячої лікарні, лікарні швидкої допомоги, лабораторного центру та поліції. У 10 осіб виявлені антитіла класу G, що свідчить про наявність у них уже природнім способом набути імунітет, тобто свідчить про те, що очевидно вони в легкій або безсимптомній формі теж перенесли ковід. За словами Володимира Паничева, перша ІФА-тест-система надійшла до обласного лабораторного центру 26 травня. Її вартість близько 4 тисяч гривень. Вона українського виробництва. До лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я її передало безкоштовно. За допомогою однієї тест-системи можна обстежити 96 осіб. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук розповіла, що такі тести роблять для того, щоб дізнатися, наскільки жителі області захищені від коронавірусної інфекції. І про ситуацію з коронавірусом на Тернопільщині. Понад 72% жителів області, які були інфіковані коронавірусною інфекцією, одужали. Це 824 людини, серед них 218 медиків, повідомив епідеміолог Володимир Паничев. За його словами, в Тернополі одужали 86% жителів, це 86 осіб. За попередню добу в області виявили 5 нових випадків COVID-19, з них по 2 випадки у Шумському та Тернопільському районах і 1 у Бучацькому. На щастя, в останні дні ми не спостерігаємо погіршення епідситуації, ми не фіксуємо збільшення кількості підозр чи лабораторно підтверджених. Якщо ви зауважили, то щоденно ці кількості, наприклад, по підозрах, вони коливаються в межах 20-25, тобто число 30 взагалі не перевищують. В останні дні кількість лабораторно підтверджених коливається в межах 5. 5, 3, 2 випадки. Тобто це прояви загальної тенденції до покращення епідемічної ситуації.
За добу працівники обласного лабораторного центру обстежили 319 осіб методом полімеразно-ланцюгової реакції. Загалом від початку пандемії вони провели 11 834 дослідження, каже Володимир Паничев. Всього, за словами епідеміолога, в області лабораторно підтвердили 1131 випадок коронавірусної інфекції. 26 людей померли через ускладнення від COVID-19. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00.